Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось новинку від автоісторії КАЗ-608. Довго чекав від цю модельку, тому що КАЗів не було ще в автоісторії. Досить цікава моделька така. Це сідловий тягач. Ось, зараз ми його подивимося. Ось в такій коробочці. Блістер. Ось так він запакований в такому блістері ще. Така цікава машинка. КАЗ-608 Колхіда. Це назва серії сідлових тягачів та самоскидів безкапотної компоновки, які випускали на Кутаїському автомобільному заводі. В КАЗ-608 використані вузли та агрегати від автомобіля ЗІЛ-130. Тут тільки кабіна власного виробництва КАЗ, а все решта від ЗІЛа. Випускали цей автомобіль з 1967 по 1976 роки. Ось така цікава моделька. Я пам'ятаю їх, в дитинстві бачив, їх дуже багато їздило. Ось навіть до цього часу нещодавно я бачив, їхав КАЗ, правда, вже була кабіна новіша, квадратна. Ось, так що такі цікаві машинки. Тут в нього все окремі детальки. І фари, і щітки, і знак автопоїзда, дзеркала, ручечки на дверях, повороти. Все-все окремі детальки. Вікна профарбовані чорним, що імітує ущільнювач гуму. Ось. Тут на кабіні вгорі стопи і підсвітка номера також окремі. Ось за кабіною запаска. Салон, сидіння коричневі, кермо чорного кольору, панель приладів срібна і прилади профарбовані чорним. Там видно, що прилади є. Ось цікаві диски зроблені гарно, гума гарна з візерунками. Навіть пише серія, там номер гуми. Дуже гарно зроблено. Тут спереду є напис Колхіда. Кабіна підіймається. Ось, і видно двигун. Ось такий досить оригінальний двигун. Тут на кабіні є ручечка для підйому кабіни, окрема деталька також. Ось так воно зроблено. Ось. Тут сідло рухоме, воно рухається. Ось так воно виглядає. Знизу також досить гарно зроблено. Газова відна система, картер двигуна, коробка передач, також окремі деталі вони і профарбовані срібним кольором. Видно гальмівні камери повітряні, задній міст, кардан. Ось, гарно зроблено. Поперечна кермова тяга тут є. Видно радіатор.
ресори. Ось тут тяють і кермові всі видно, що від керма йдуть до колеса. Так, досить гарно пророблено все. Є два баки. Ось тут видно. Гарна моделька, мені сподобалась. Треба буде ще колись до неї докупити якийсь причіп. Чи бортовий, чи алка є, я бачу, така як алка для продуктів, холодильник причіп є. Ось. Досить гарно зроблена машинка. Давайте її ближче подивимось. Сьогодні у нас на огляді була новинка від Автоісторії. Це сідловий тягач КАЗ-608 Колхіда. Дякую за увагу, до зустрічі.